5 пожеж ліквідували буковинські вогнеборці протягом доби. Так, вчора, 12 жовтня, через коротке замкнення, загоряння виникло на горищі господарської будівлі у селі Топорівці Чернівецького району. Того ж дня ще одна пожежа сталася у селі Гвіздівці Дністровського району. Горіла стерня на полі. Площа пожеж склала 1,5 гектара. Крім того, минулої доби рятувальники тричі виїжджали на ліквідацію займань у місті Чернівці та Чернівецькому районі.